Михайло Драйхмара. І знов, як перший чоловік, усім тваринам дав я ймення. Я зорі сестрами на рік, а місяць побратим у мене. І всяку душу я живу на рік натхненний по вподобі, а сам на самоті живу. Моя душа безводна гобі. В свічаді зоряного сна я бачу добрі й злі години. У кого серце віщуна, тому не обіймать людини.